моїй бригаді дуже сильно повезло. Повезло в тому плані, що ми в бойові дії входили більш-менш якось плавно. Вже ближче до Донецька, коли вже почалися, так сказати, активна така, ну, для нас активна фаза, коли вже йшли активні бої, по нас активно стріляла артилерія спочатку сепаратистів, потім вже по точності стрільби і по мощності, так сказати, обстрілу, ми вже поняли, що то вже зовсім не сепаратисти стріляють, а то вже стріляють якісь досить такі професійні воєнні. Ми перейшли на підземний спосіб існування. На всіх у нас були пункти для збору поранених, вириті ями були глибокі, гнізда так звані поранених. Вас зносили зі всього лагеря нашого, де там були поранені. У нас було дві машини закопаних практично в землю, закопані, обложені, щоб в них безпечно більш-менш можна було якось надавати допомогу. Саме страшне, це коли ти один, а тобі привозять там 12 чоловік. І всі вони потребують допомоги, а ти один не можеш з тим справитись. Мені доводилось лізти надавати медичну допомогу в лагері, коли пристрілочні снаряди перші попали в цілі. Ти знаєш, що зараз прилетить останній пакет від того ж града, від того біде, вже є поранені. І вони кричать і волають про допомогу. Ось, і ти ж не будеш сидіти в бункері і слухати, як люди кричать «медики», там «медики» і проще. Приходилось теж вилазити, хоча б, щоб їм розтолкувати, що а вон, на їхній крик збігаються їхні товариші, їхні там, які там поруч в бункерах ще сидять. Вони вилазять, хочуть їм надати, тим самим ризикуючи самі. Вже коли вони вже побачили, що доктор на місці, всі спокійно також ховаються, тим самим зберігають собі життя. Евакуацію поранених з блокпостів, де йшли бої, неодноразово здійснювались медиками моєї групи. Неодноразово наша група виїжджала і до сусідніх батальйонів, коли в них були запеклі бої, в тому же Іловайську, коли було, мій заступник вивіз звідти 7 поранених за 2 години до закриття кільця. За ним вже машина супроводу попала в бій, вже коли закривали кільце біля Іловайську. У мене була група з 6 чоловік. Це 2 лікарі, я і мій заступник, це лікарі-хірурги, лікар-анестезіолог, анестезист і фельдшер. 5 і 6 – це працівник-водій. Він же електрик, він же санітар, він же по всім основним технічним роботам. В бортовому журналі моєї групи ми нарахували 289 оперативних втручань. Це за весь період в АТО. Ось, в принципі, з тих бійців, які до нас попали, всі залишились живі. Досить часто командири використовували санітарний автомобіль для свого пересування. Всі перешти знали, нормально знали. Що вони робили? Першим ділом санітарні машини знищували. Ми міняли досить часто номера, на донецькі номера, там, на луганські номера міняли. Коли їхали вдоль лінії фронту, де знали, що досить великий шанс є попасти під їхній обстріл. І наші хлопці знали нас, знали наші автомобілі, а так загалом їде цивільна машина. Досить багато разів це врятувало життя. По-другому почав бачити сенс того життя. І коли повернувся назад, кращого не побачив. Я бачив, що там, і коли приїхав, бачив, мої діти ходять в школу, в садик ходять, люди мирно ходять, гуляють і прочі. І я розумію, що ми там не дарма були, що навіть заради цього було варто там. Тому що хто був там, бачив, що там робиться, то не дай Боже, щоб воно тут було.